Весело, насичено, цікаво, кольорово. В ефірі «Всяка всячина», інструкції з використання. Приєднуйтеся. Сьогодні у випуску. Спортивний інструктаж. Готуємось до занять з плавання. Здоров'я і краса. Як правильно нафарбувати губи у стилі омбре. Рубрика «Прочитати. Книжки про футбол». Вчимося танцювати. Вальс. Ваші малюки підросли, хлопчики, дівчатка, і хочуть навчитися плавати. У «Всякій всячині» інструкції з використання «Спортивний інструктаж». Це дуже тішить, що батьки вибрали для своєї маленької дитини саме плавання, адже плавання є одним з найкорисніших видів спорту для загального розвитку дитини. Перш за все, що їм потрібно для того, щоб привести дитину на заняття, це звернутися до свого дільничого лікаря і отримати довідку, яка дозволяє дитині займатися в басейні. Адже для басейну є покази, а є протипокази. Насправді протипоказів не дуже багато. Це, перш за все, шкірні захворювання та хронічні захворювання і такі патології, з якими просто заборонено займатися будь-яким видом спорту. Цей перелік не є дуже широкий. Плавання – це вид спорту, в якому дозволяють займатися з дуже серйозними захворюваннями, це йде тільки на користь. Показами до занять плаванням є порушення серцево-судинної системи, це є порушення опорно-рухового апарату, це є порушення дихальної системи, навіть астма. І, звичайно, всі ортопедичні вади і патології. Як тільки ортопед бачить у дитини будь-яке порушення, перше, що він батькам радить, це віддати дитину на тренування у басейн. Ми беремо в свої гуртки дітей, яким виповнилося 6 років. І батьки мають надати цьому підтвердження, тобто копію свідоцтва про народження. Це єдине обмеження, оскільки у нас є маленький басейн, який дозволяє займатися діткам навіть з дуже-дуже невеликим ростом. Тобто, якщо дитина має зріст 1,10 м, то вода їй буде по плечі, що дозволяє дуже комфортно займатися в басейні. Перелік документів також не дуже великий, він є загальний для всіх басейнів у всій нашій країні. Це довідка від педіатра, це копія свідоцтва про народження, звичайно, це заява батьків та довідка про місце проживання дитини. Також для того, щоб діткам зробили перепусточки з фотографіями, батьки приносять одну фотографію. Усім відомо, що є такий міф, що дітки, які займаються в басейнах, вони більш схильні до простудних захворювань. Ми цей міф з власного досвіду хочемо розвінчати і запевнити батьків, що діти, які займаються в басейні, не частіше хворіють, ніж усі інші діти. Адже частіше діти хворіють на вірусні інфекції, які в басейні підхопити просто неможливо. Навпаки, укріплюється імунна система, діти загартовуються. Основний момент для того, щоб діти не хворіли, це не вибігати на вулицю мокрими і не вибігати на вулицю розігрітими. Тобто основне завдання батьків і тренера – навчити дітей доглядати за собою, витиратися, гарно висушувати вушка, голову, також не вибігати зразу після тренування на вулицю, а хоча б 20-30 хвилин почекати в приміщенні школи після тренування. Дітки вперше прийшли на тренування. Коли попадають в басейн, в них великі очки, вони бачать багато води, більше, ніж ванна. Ну, починається заняття з того, що їх оглядає медсестра. Оглядає шкіру. Дивиться, чи нема висипок, нема насморку, чи діти готові займатися в басейні. Перше заняття починається з того, що ми вчимо дітей техніці безпеки. Вони мають правильно зайти по драбинці в воду, обійти басейн, поміряти дно басейна, бачити, чи їм комфортно, в якому місці глибше, в якому мілкіше. Дітки долають страх води. Для того виконуються різні вправи. Для занять в басейні потрібна шапочка, резинові тапочки, бажано новенькі, тому що стирається підошва на плитці, може бути слизька. Рушничок відповідного розміру, зросту дитини, не обов'язково дуже великий. Мило-мочалка, тому що перед заняттям діти
приймають душ, плавочки і купальники спеціальні для плавання. Не боятися своїх діток відпускати на плавання, то перша інструкція. Друге, в такому маленькому басейні можуть бути дітки різного зросту, починаючи з 6 рочків, тому що басейн з нормального рівня води. Мати інструментарій від шапочки до тапочок, не забудьте про плавочки. І ще головне, добре після плавання витирати голівку. Тоді ніколи не будете казати, що діти хворіють на плавання, бо вони хворіють після нього. Будьте здорові, загартовуйте своїх дітей. Це був спортивний інструктаж від наших тренерів. Привіт, дівчата! Мене звати Іра, і я ділитимусь з вами секретами краси саме у цьому блозі. Приєднуйтесь! Просувайтеся до екранів всі ті, хто хочуть знати, як правильно нафарбувати губи омбре, не розчаруватись і добитися бажаного результату. Перед тим, як фарбувати губи омбре, потрібно зробити пілінг кавою або, як у моєму випадку, медом, і знімаємо непотрібну косметику. Після пілінгу зволожуємо губи гігієнічною помадою. На ділянку навколо губ наносимо звичайний консилер і розтушовуємо його спонжиком. Це допоможе зробити макіяж омбре більш ефектним. На губи також наносимо тонкий шар тонального крему і розтушовуємо. Наступний етап – припудровуємо губи. Тепер переходимо до найцікавішого – фарбуємо губи. За допомогою бордового олівця малюємо контур. Для сьогоднішнього макіяжу ми обрали ось такі два відтінки. Темний відтінок наносимо на зовнішні контури губ. Світлим відтінком заповнюємо серединку. Найсвітліший ось такий відтінок наносимо по центру. Аби перехід кольору здавався плавнішим, розтушовуємо все за допомогою пензлика. Що ж, губи пухкіші і виразніші. Я сподіваюся, мої невеличкі поради стануть вам у нагоді. Я ж зустрінуся з вами у цьому блозі. Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук, і до вашої уваги рубрика «Про читати». Сьогодні, як не дивно, ми поговоримо про книжки однієї тематики, а саме футбол. Тому зберігайте свої фаєри на місці і будемо говорити про цю тему. Перша книга, про яку я вам хочу розповісти, книга Девіда Еллопа, яка має дещо провокативну назву «Як вони у нас вкрали гру». Історія розповідається про найбільшу структуру у світовому футболі FIFA, а саме його очільника, бразильця Авеланджа. Саме завдяки Жоао Авеланджу ми можемо говорити про справжнє переформатування футболу другої половини ХХ століття. Головна тема книги, як це не банально, гроші, підписання великих спонсорських контрактів заради реклами, продаж футболістів і відчуття того, що вони тепер займаються не лише грою як такою, не лише придумують та виконують тактику тренера, а й виконують роль так званих імідж-мейкерів, що є більш головним, чим сама гра і рахунок на табло. Звісно, ще існують ігнорування цієї системи, як Франческо Тотті, який вірою і правдою грав за італійську Рому, але згадуючи останнє трансферне вікно і перехід Неймара, найдорожчого футболіста світу, за шалені 222 мільйони доларів із Барселони в Парі Сен-Жермен, висновки напрошуються самі собою. Про те, що книга Девіда Еллопа є поганою, вона просто провокує до розуміння світу футболу, спорту номер один, яким ми бачимо його сьогодні, і корінь того, як він почав розвиватися. Наступна книжка також про футбол, але футбол в Україні, а саме вона стосується також часів до Радянського Союзу і в Україні, на нашій території. Це називалося трохи по-іншому, а саме «Копаний м'яч», і книжка Дениса Мандзюка якраз про це розповідає. В більшості тут розповідається про футбол на Галичині, але також є історії про розвиток футболу на Тернопільщині, Хмельниччині та Буковині. Буйтур –
Поділля, Єгуда, Креси та інші, саме такі були назви перших футбольних команд на наших землях. І не можу, звичайно, не згадати про найвизначніших гравців того часу, а саме Карлу Мікліша та Леню Скоценя. Останній, до речі, пограв також і за Динамо Київ на тоді ще радянській території, а потім емігрував до Сполучених Штатів і грав за місцеві клуби. За талантом він був схожий, як тоді говорили, до самого Пеле. З цього ми можемо зробити висновок, що до Радянського Союзу на території України футбол існував. Правда, він тоді називався саме «копаний м'яч», а гравців називали не інакше, як «спортовці» або «грачі». Хочу зауважити, що ці дві книжки написані на основі реальних подій. А чи вже їм довіряти, чи навпаки ігнорувати, вирішувати вам. А з вами була рубрика «Про читати», і наступного разу я розповім вам про інші цікаві книжки, які варто прочитати. Па-па! Сьогодні в рубриці «Вчимося танцювати» у нас вальс. Інструктує, консультує тренер танцювального клубу Вадим Оставчук. А почнемо ми все ж таки, напевно, що з ножок. Мова пройде по пропозицію. Взагалі, бальні танці поділяються на два види – європейська програма і латиноамериканська. Саме повільний вальс вноситься до європейської програми. Всі танці цієї програми танцюються по шостій позиції, коли наші носочки і п'яточки разом в одному напрямку дивляться. Мова йде спочатку про основну базову фігуру на лінії – це маленький квадрат, який танцюється візуально по квадратику. Перший крок у нас буде з п'яточки, потім будемо ножку підтягувати, підніматися на другий крок наліво, високо на носочок вверх. Опорну ножку, якою ми штовхаємося, ми будемо підтягувати. І тоді на рахуночок 3 м'яко опускаємося вниз, готуючи ліву ножку назад, знову ж таки на наступний крок. Тоді ми штовхаємося назад, підтягуємо ножку, робимо крок в бік на носочок високо, опорну ножку підтягуємо з собою і м'яко дожимаємо. Це є маленький квадратик, саме перша базова фігура, з яких починають вивчення танцю повільний вальс. Наступним рухом є великий квадратик. Ми будемо додавати до цих самих кроків, якщо вивчили, трошечки поворот. І так, уважно дивимося. Перший крок вперед з правої ножки. Повертаємося на правій ножці, піднімаємося вверх на ліву ножку на носочок, пристягуємо ножку до ноги, опускаємося вниз. З лівої ноги крок робимо назад, довертаємося трішечки, піднімаємося на носочок, приставляємо ножку, опускаємося вниз, підготовкою правої ноги. Далі, з правої ножки вперед, на одному рівні крок нас, піднімаємося на носочок, опускаємося вниз. І знову ж таки з лівої ножки назад, довертаємося, піднімаємося на носочок і опускаємося вниз. А тепер нас мова піде безпосередньо про фігуру вальсу по колу. Мова йде про великий квадратик. Він дуже типовий, подібний на великий квадратик на лінії, але ми будемо трошечки більше з вами довертатися. Отже, дивимося уважно. Починає дівчинка з лівої ноги назад, партнер з правої ножки, між ножки партнерці. Ми робимо широкий крок вперед, потім партнер обходить дівчинку, піднімається на носочок вверх. Дівчинка робить другий крок, трошечки менше для того, щоб пропустити партнера. І разом опускаємося вниз, готуючи наступну ножку до наступного кроку. Хлопчик ліво назад, дівчинка праву вперед. Знову ж таки, активний широкий крок вперед. Тепер дівчинка робить між ножки хлопчику. Хлопчик пропускає дівчинку. Наступний крок ми, повертаючись, робимо хлопчик з правої ноги в сторону, дівчинка з лівої, піднімаємося високо на носочки і опускаємося м'яко вниз, готуючи ножку на наступний крок. Важлива постановка в парі. Те, як ми будемо танцювати далі, напряму залежить від того, як ми стоїмо в парі. Значить, перш за все, животик втягнутий, плечі опущені, лопаточки зведені. Партнерка підходить до партнера після того, як партнер запрошує, на відстань стопи. Підходимо. Тоді пом'якшуємо колінка, подаємо вагу тіла один до одного, і таким чином ми приклеїмося. Щоб перевірити, чи ми правильно приклеєні, партнер і партнерка праву ручку ложить на плече. І ми перевіряємо, що ми стоїмо в півкорпуса, так? Далі стаємо гарно в ручки. Партнер ставить 5 пальчиків правої руки партнерці на лопаточку. Таким чином, що в місті манжетика він підтримує дівчинку. Дівчинка ставить свою ладоньку перед плечем партнера. У дівчинки права ручка, у хлопчика ліва ручка в замочку. Пальчики великі в нас один до одного паралельно йдуть. І завжди ладонька партнера в напрямку нашого руку. Кісточка і ліктик у нас зігнутий. У дівчинка ручка завжди м'ягесенька, рівнесенька. І у нас постановочка нашої голови, дівчинка відвертає дещо голову вліво і розтягує, але сонячним сплетінням постійно тягнеться до партнера. Партнер також розтягує свою голову дещо в ліву сторону. Ми сьогодні послухали основні поради, інструкції, як танцювати вальс, які кроки ключові. У ньому нас
консультували Віолета Михайлик, їхній тренер Вадим. А зараз Віолета і Михайлик покажуть, якщо ви будете тренуватися, працювати над поставою, так, над рухами, над ніжками, над вальсом, як його можна станцювати. Круто! Дивимося! Займайтесь спортом, маєте умілі вправні руки і можете поділитися з нами своїми рекомендаціями, то беріть участь у програмі «Всяка всячина. Інструкції з використання». До зустрічі!